Продемонструвати власні вміння зібралися юні майстри з усієї Хмельниччини. Вікторія навчається в 4 класі. Приїхала на обласний конкурс учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання з Грицева. Розповідає, цікавиться літальними апаратами та моделюванням. Я люблю природу і особливо, коли захід сонця, я дуже люблю дивитися на небо і я дивлюся, і в цих хмарах я впізнаю різні фігури, і мене надихає так створювати різні літальні апарати. Я виготовила літальні всі апарати: винищувач, літальна тарілка, куля та ракета. 7-річна Софія зробила виріб з паперу. Каже, вирізати картонні вироби – її хобі. Це клоун, який перекидує шарики. Ще один учасник конкурсу – Максим. Він приїхав з Натішина. Хлопець 2 роки відвідує гурток з технічного моделювання. Готував сьогодні самосвал. Я готувався дуже довго. Конкурс технічного моделювання покликаний об'єднати технічно обдарованих дітей, каже методистка Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Ганна Колідницька. Діти на конкурсі виконують 3 завдання. Це теоретичний залік, який складено на основі міністерської програми початкового технічного моделювання. Далі діти виклеюють робота, механічна іграшка, і 3-те завдання в нас геометричний конструктор. Тобто з набору геометричних фігур діти виготовляють композицію за власним задумом. Діти 6-10 років, сьогодні заїхало до нас 44 дитини. Керівниця Нітішинського технічного клубу «Юний технік» Любов Біланова каже, що участь в обласному конкурсі далеко не перший успіх її підопічних. Я представляю 2 учасників – Пухарчука Максима та Ляшука Ілля, які вибороли перше місце у міському конкурсі, а тепер вони мають можливість виступати на обласному конкурсі з початкового технічного моделювання. Заздалегідь діти всі готуються до цих змагань, бо всі хочуть приймати участь. На протязі року виготовляємо рухомі іграшки, аплікації клеїмо, вчимо теоретичне завдання. Ми готуємо дитину далі до технічної творчості, тобто яка дитина хоче рости, може це бути майбутній інженер, може це буде майбутній архітектор. Ось тут вони отримують свої перші ази. Дмитро Тетюха, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.